В Одесі стартував міжнародний фестиваль духових оркестрів «Весіння Одеса». Для нас будуть грати музиканти з Одеси, зі Львова, з Києва, з Бельгії, а також з Молдови. Свято для любителів музики, а саме гала-концерт, відбудеться біля пам'ятника Дюку. Біля мене стоїть головний дирижер Збройних сил України Володимир Дашковський. Володимире, добрий вечір. Розкажіть, яку музику сьогодні почують одесити та гості, який репертуар будуть грати музиканти? Перше, я хочу привітати одеситів з Днем визволення, тому що Одеса дійсно історичне місто, Одеса – місто-герой, і це великий приклад для всього суспільства. Але зараз 21 століття, і тому сьогодні ми привезли до Одеси, я вважаю, цікаві різноманітні твори. Пісня, яка пролунає в фіналі, вона має назву «Слава Україні, героям слава». Це пісня символічна, це пісня такий меседж, щоб люди вірили в перемогу в свою країну. Як ви вже сказали, багато гостей, але існує така історична фраза, коли в город входять воєнні, на этом спокойствие в городе заканчивается. Тому вже два дні лунає військова музика. В місті мається на увазі і концерти на площах, і марш-парад духових оркестрів. А зараз таке, я вважаю, що цікаве дуже шоу. Чому саме в Одесі відбувається сьогодні цей фестиваль? Чому саме Одеса? Для нас, військових людей, Одеса дуже важливий стратегічний форпост. Для нас важливо, щоб ті люди, які тут проживають, щоб розуміли, що роблять військові, що ми повинні зробити для нашої держави, щоб наша держава мала морський простір. Смотрите, какое шикарное мероприятие, сколько людей, сколько... Потому что надо помнить, это история. Чем вам нравится такая вот духовая музыка? Вы с дочкой сегодня пришли? Да, вот дочка у нас выступает, у меня вот и племянница есть. Они танцуют в Одесском хореографическом центре. Как вы готовились к этому мероприятию? Очень долго. Очень долго готовились и упорно работали. Какой танец будете танцевать сегодня? Морской. Морской. Как называется? Не знаю. Просто морской, так и называется. Вы одесситки? Да. Чувствуете, что вы настоящие морячки? Да. Настроение отлично. Иди сюда. У нас дети выступают тут, и мы им поддержку с ними туда. Почему важно такие концерты проводить и помнить о такой музыке, слушать такую музыку? Ну, это важно, чтобы наши дети понимали, знали нашу историю. Да. Конечно. Чтобы знали, да? Да. Знаете, что за день сегодня? Да. День освобождения Одессы. Очень важно, чтобы наше подрастающее поколение знало нашу историю. Опыт мы получаем у наших гостей.